Підбуваємо інформаційні підсумки доби. Вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головне. Допомога медикам, апарат для лікарні, премії для обдарованих, відзначили талановитих, ремонт доріг, субвенції на розвиток. На Закарпатті зареєстрували 65 нових випадків коронавірусу за добу. Двоє людей померли. Число нових випадків коронавірусу в Україні підскочило майже до тисячі. Так, за останню добу на COVID-19 захворіло 972 осіб, одужали 886 хворих, померли 20 пацієнтів з коронавірусом. У Львівській області за останню добу підтвердили найбільшу кількість хворих – 126 нових випадків, 5 летальних. З 1 серпня адаптивний карантин в Україні буде працювати по-новому. Посилювати карантин будуть, якщо показник захворюваності буде погіршуватися 5 днів поспіль. Про це заявив в інтерв'ю українському радіо головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Він також нагадав, що в Україні буде виділено 4 кольорові зони в залежності від темпів поширення коронавірусу. Якщо область протягом 5 днів буде перевищувати загальнонаціональні індикатори, які були до цього, ми цю область розкладемо на райони і міста обласного значення. І кожен район покаже свій внесок в стан захворюваності коронавірусної хвороби. І в залежності, який відсоток дає район або місто обласного значення, він буде виділений або в зелену, або в жовту, або в помаранчеву, або в червону зону. Червона зона – це найбільш критична, зазначив Ляшко. За його словами, послаблення карантину буде відбуватися, якщо захворюваність буде знижуватися 3 дні поспіль. Ну і п'ятницю в Ужгороді в обласній інфекційній лікарні відбувся брифінг головного санітарного лікаря України Віктора Ляшка. Нові підходи до формування зони. Спочатку буде область. Якщо область 5 днів підряд перевищує ці 4 національних показники, далі включається інша система автоматична, яка прописана з певними формулами, розбиває область. Ну, вони розбиті на райони і міста обласного значення. За старим принципом на райони ще розбита. І вони будуть загоратись в колір зелений, жовтий, помаранчевий або червоний в залежності від свого внеску в кількість захворівших на території області, не на території країни. І тільки тоді район буде визначати, що він червоний або помаранчевий. І тільки тоді там вже включаються оті обмеження. Ті обмеження, карта буде на сайті Кабінету міністрів України, будь-хто, хто подорожує, наводить курсором і бачить, що там не повинно діяти. І зобов'язання це все дотриматись буде за органами місцевого самоврядування і Національної поліції. Станом на 24 липня 6 областей України не відповідають необхідним критеріям для послаблення протиепідемічних заходів. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Так, до послаблення карантину не готові Вінницька, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська та Тернопільська області. Варто зазначити, Чернігівська область, яка напередодні не відповідала критеріям, сьогодні випала зі списку, однак додалась Вінницька область. Допомога від небайдужих. До Свалявської центральної районної лікарні передали особливий подарунок від місцевих меценатів. Мова йде про газовий аналізатор, апарат, аналогів якому в області майже немає. Мої колеги розкажуть більше. Кілька тижнів тому у Свалявську районну центральну лікарню за ініціативи місцевих підприємців передали апарат ШВЛ. Тоді дали обіцянку подарувати ще одне дуже важливе обладнання – газовий аналізатор. І вже сьогодні свого слова дотрималися. Зараз лікарі будуть вже робити точніші аналізи для того, щоб допомогти нашій громаді лікувати хворих на ковід. Цього апарату в лікарні дійсно не було. І скажу більше, що таких апаратів в нашій області нема. Це дуже актуальне питання на даному етапі, тому що всі навіть ковідні хворі повинні проходити обстеження на газових аналізаторах. Це нам дасть можливість законтрактуватися з Національною службою здоров'я по пакету надання пацієнтам ковідної допомоги. Це обладнання унікальне, адже на ціле Закарпаття їх є всього кілька штук. Аналогу такому апаратуру може на області 1-2 апарати такі знаходяться. По районних лікарнях нема таких аналізаторів. Тобто це сучасний аналізатор, який не лише дає газові параметри, а й електролітний баланс крові. Тому він дуже актуальний на сьогодення і буде об'єктивно показувати ситуацію по і тактиці лікування хворих реанімаційних відділень. Він буде дуже прекрасним, нам допомагає
діагностиці і лікування хворих за допомогою того апарата. Нам відбора, вам дякую. Населення буде теж повідомлено. Рада вам. Зараз то буде для них. Вартість такого апарату більше 200 тисяч гривень. Він не дешевий апарат, він професійний. Кошти не маленькі, це 208 тисяч гривень було складено нами підприємцями. І слава Богу, то, що пообіцяли, то й зробили. Купували в Києві професійної компанії, яка займається завезенням цього обладнання, такої як ШВЛ і ці всі апарати. Тепер за допомогою газового аналізатора лікарі зможуть не гаючи часу перевести на штучну вентиляцію легень пацієнтів, які цього потребують, а також оперативно відключити пацієнта від апарата ШВЛ відповідно до показів. Цей апарат дозволить у відділенні реанімації здійснювати постійний контроль за рівнем кисню та вуглекислого газу у крові пацієнтів при важких станах. Хочу відмітити, що такого аналізатора крові нема в жодній районній лікарні Закарпатської області. Тому велика подяка Юрію Гризі, Олександру Салію, Володимиру Суботовському і Андрію Гулеці. Щиро дякую. Голова Закарпатської ОДА Олексій Петров поспілкувався з мешканцями Мукачева та району. Загалом на зустрічі було розглянуто більше 50 питань. За дорученням Олексія Петрова їх виконання буде розподілено за компетенцією між поліцією, СБУ, прокуратурою та районною адміністрацією. Під час зустрічі до Олексія Петрова звернулася і пані Анна, яка проживає в мікрорайоні міста під назвою Борок-Телеп. Тут уже четвертий рік ведуться ремонтні роботи по облаштуванню каналізаційно-насосної станції. Голова Закарпатської ОДА виїхав на місце. Мешканці скаржаться на умови проживання. Дорога перекопана через будівельні роботи по встановленню водовідвідної системи. За дощової погоди вулицями не пройти. У частини будинків відсутнє централізоване водопостачання. Нагадаємо, про мікрорайон неодноразово висвітлювали у новинах М-студії наші журналісти. Люди безсилі від бездіяльності, коли не можуть потрапити до своїх осель. Про людські умови проживання взагалі не йдеться, як і про комфорт у місті. Нагадаємо, у цьому мікрорайоні досі немає каналізації, тож про які елементарні блага цивілізації говорити у місті номер один. Люди не розуміють. Нагадаємо, чиновників люди утримують власними податками та оплачують переважну частину видатків на розвиток міста, який не завжди помітний, принаймні для жителів Борок-Телепа. В Україні набули чинності зміни до виборчого кодексу. Так планується проводити позачергові, проміжні, перші і додаткові вибори тільки 2 дні на рік – в останню неділю березня і останню неділю жовтня. У рік проведення чергових місцевих виборів усі голосування повинні будуть проходити тільки один раз – в останню неділю жовтня. Закон передбачає зміни щодо заповнення виборчих документів, процесу підрахунку голосів, подання документів кандидатами, обмеження для одночасного балотування на місцевих виборах. Також удосконалено законодавство з питань територіальної організації виборів і системи виборчих комісій на місцевих виборах. Зменшено грошову заставу на місцевих виборах. Окрім того, зміни стосуються питання діяльності Центральної виборчої комісії, функціонування Державного реєстру виборців, притягнення до адміністративної та кримінальної відповідальності за правопорушення під час виборчого процесу. Розшифровка чорних скриньок зі збитого над Тегераном літака МАО підтвердила той факт, що катастрофі сприяли зовнішні чинники. Про це написав у Твіттері заступник міністра закордонних справ України Євген Єнін. Розшифровка підтвердила факт незаконного втручання в роботу літака. «Ми чекаємо іранську сторону на перший раунд переговорів наступного тижня», – написав Єнін. Нагадаємо, напередодні органи розслідування авіаційних інцидентів Франції та Канади попередньо проаналізували інформацію з обох бортових реєстраторів літака міжнародних авіаліній України, збитого Іраном на початку січня. Уряд ліквідує Державну фіскальну службу до кінця поточного року. Скасування ДФС є фактично умовою для другого траншу макрофінансової допомоги для України. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час візиту до Брюсселю. До кінця року ми повинні затвердити концепцію реформування Державної податкової служби, заявив прем'єр. Він пояснив, що це є однією з умов отримання другого траншу в рамках 5-ї програми надання Україні макрофінансової допомоги. Наша ідеологія – це має бути не силовий, а інтелектуальний орган, тобто орган, який буде мати доступ до баз даних, ресурсів, який буде інтелектуально шукати фінансові порушення, викривати їх і передавати їх у відповідний орган, зазначив Шмигаль. До редакції М-студіо звернувся Рома Артур Токар з Ужгорода зі звинуваченням правоохоронців у свавілі. Чоловіка затримали опівночі понеділка проти вівторка на вулиці Станційній біля автовокзалу.
Чоловік каже, не пред'явили посвідчення, не озвучили підставу. Після обшуку авто вилучили мобільний телефон та документи, а самого протримали у міському відділку поліції 3 години. Артур Токар звернувся до юриста за підтримкою. Що з цього вийшло, розкаже Ірина Ковальчук. Це ужгородець Артур Токар, 29-річний ром, обурений поведінкою правоохоронців, які затримали його 20 липня опівночі на вулиці Станційній. Каже, сидів у машині «Шкода Октавія», припаркованій біля автовокзалу, разом з жінками, яких мав відвезти, аж раптом все закрутилося. Підбіжали сотрудники поліції, ну, не знаю, чи вони були, чи не сотрудники, у цивільному одязі. Двері відкрили, сидіти всім на місці, потім закрили двері. Кажуть, хлопці, в чому діло? І документи не показали ніякі, корочки, ніч, і від мене не попросили. Визвали поліцію, мене взяли, як будто п'яний був чи що, всі документи. Все попереворачували мені в машині, забрали телефон, паспорт, чеки з ломбардів. Пана Артура доправили до міського відділку поліції, тримали там 3 години. За цей час його брат телефонував юристу за підтримкою. Нам було повідомлено, що не було ніякого затримання. Після цього було повідомлено на гарячу лінію 102 скаргу на дії працівників поліції щодо незаконного затримання. Після цього почали поступово випускати, і в тому числі було випущено і Токар Артура. На даний час є проблема в тому, що при вилученні документів протоколу не надано було, а відтак доказу у Токара Артура, що певні документи, речі вилучені, немає. На даний час ми спробуємо ще раз підійти у Жовтівський відділ поліції, щоб дав нам відповідно або протокол вилучення, який мали б дати негайно при вилученні речей, або відповідно безпосередньо ті речі, які були в нього вилучені. При службі управління поліції Закарпаття повідомили, правоохоронці діяли в межах закону. Копію протоколу вилучення телефону в даному випадку не надають, бо документ – частина матеріалів кримінального провадження, а досудове розслідування триває. Щодо затримання Рома, далі пряма мова. 20 липня до поліції Ужгорода надійшло повідомлення про злочин, а саме крадіжку, яка трапилась неподалік залізнодорожнього вокзалу. До поліції звернувся мешканець Львівської області, який приїхав до Закарпаття в власних справах. Він розповів, тобто заявник розповів поліцейським, які прибули на місце події, що він розпивав спиртні, тобто познайомився, розпивав спиртні напої з 3 жінками. Він підозрює, що саме вони викрали його мобільний телефон, а також інші речі. Він описав цих жінок детально. Оперативники, які прибули на місце події, просто неподалік злочину, помітили цих 3 жінок, які перебували в автомобілі «Шкода», яким керував 29-річний місцевий житель. Вони підійшли до даних осіб. Для того, щоб з'ясувати всі обставини і перевірити надану потерпілим інформацію, їх було всіх запрошено до відділку поліції. Ганна Дан наголосила, всіх було не затримано, а запрошено до відділку, де було відібрано пояснення. Всієї процесуальної процедури поліціянти дотримались, і вилучення, зокрема, відбувалось з власної згоди Артура Токаря, що засвідчив власним підписом. За їхньої добровільної згоди, про що вони написали розписку, тобто поставили свої власні підписи, в них було взято їхні мобільні телефони для того, щоб перевірити, чи не належать вони потерпілому, і чи не є вони краденими. Тобто наразі ще триває перевірка, яка проводиться в рамках розпочатого кримінального провадження за фактом крадіжки. Артур Токар за допомогою юриста направив скарги про перевищення та зловживання правоохоронцями службовим становищем до прокуратури, до управління внутрішньої безпеки, також написав заяву про вчинення злочину до Державного бюро розслідування дій працівників поліції, крім того, звернувся до Уповноваженого України з прав людини. У Мукачеві трапилось ДТП за участю 6 машин. На місці події патрульні встановили, що водій автомобіля «Шкода», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Ауді», що рухався назустріч. Внаслідок зіткнення пошкоджень зазнали 3 припарковані на узбіччі автомобілі та ще один транспортний засіб, який рухався у попутному напрямку з винуватцем ДТП. На щастя, ніхто не постраждав. У підсумку на водія винуватця автопригоди патрульні склали протокол. У селі Домбуки Мукачівського району працівники поліції спільно з бійцями Нацгвардії України провели спільне оперативно-профілактичне відпрацювання місцевого поселення. Під час заходів було вилучено значну кількість речей, які, ймовірно, стали об'єктами злочинів. Зокрема, під час відпрацювання правоохоронці вилучили у місцевих жителів речові докази по 2 крадіжках, які мали місце в селі Великі Лучки. Також вилучено значну кількість предметів, переважно електроінструментів, походження яких господарі пояснити не змогли. Усі ці речі, ймовірно, є викраденими.
На Закарпатті горіло деревообробне підприємство. До рятувальників надійшла інформація про пожежу в селі Калини. Горів навіс на території місцевого деревообробного підприємства. Через півгодини пожежу на площі близько 160 квадратних метрів вдалося локалізувати. Причина займання та завдана матеріальна шкода встановлюється. Вогнем пошкоджено покрівлю навісу площею 160 квадратних метрів, одну пилораму та два обрізні станки. На Мукачівщині горів житловий будинок. Пожежа сталася у селі Обава. Гасити вогонь прибули три пожежні автівки. Однак вогонь встиг знищити покрівлю та перекриття будинку, також меблі, речі домашнього вжитку. Зараз експерти встановлюють причину виникнення загорання та й суму завданих збитків. Найближчим часом на відрізку автошляху Виноградів-Олешник розпочнеться ремонт дорожнього покриття за рахунок урядової субвенції. Ця ділянка потребує капітального ремонту, на який місцеві чекають вже не один рік. Більше про заплановані роботи знає Каріна Риган. Дорога, що сполучає село Олешник та Виноградів, вже багато років у незадовільному стані. Місцеві постійно нарікають, що цим шляхом неможливо пересуватися, але іншого виходу немає. Ця дорога у досить плачевному стані знаходиться. На даний час, вже досить довгий час, вона є, по ній їздять автобуси, і багато разів були нарікання, особливо зимою, коли сніг потім відтаює, вода вночі замерзає, вода налипає на ці обочини, навіть автобуси не могли приїжджати ці ями. Ну, були такі хлопці, активісти, які десь засипали ці ями. Раніше ця дорога була на балансі району, проте у 2018 році ситуація змінилася. У 2018 році була пропозиція від голови обласної держадміністрації, що якщо сільська рада зробить за власний кошт проєкт, проплатить експертизу, то, можливо, якщо буде документація, бо так як немає документації, не можна отримати якісь кошти. І якщо зробить сільська рада цей проєкт, делегує його райдержадміністрації, то тоді виділять кошти. Ми таке зробили, виготовили проєкт даної дороги Виноградів-Олешник, зробили експертизу і рішенням сесії делегували райдержадміністрації. Тоді провели тендер, і основною умовою було те, щоб ремонтні роботи розпочалися саме із села Олешник. Цю умову виконали і почалися будівництво цієї капітальний ремонт дороги із центра села Олешник, де ніби вона мала закінчуватися. Відремонтували порядка 700 метрів приблизно, і потім коштів не було, і ремонти закінчилися ці. Того ж року вдалося розпочати ремонтні роботи і зробити невеликий відрізок дороги, яка проходить у центрі села. Дорога тримається, не потріскала, не полупала, не сіла. Слава Богу, держиться раз. І от, щоб продовжити ремонтні роботи, не вистачає фінансування. З проханням посприяти у виділенні коштів на ремонт цієї дороги звернулися до народного депутата Владислава Поляка. Дорога зв'язує село із містом Виноградів. Крім того, нею їздять багато автобусів, маршрутні автобуси. Їздять люди з сусідніх сіл. Це Вербовець, Пушкіново. Потрібно її відремонтувати. Вроді до міста получається десь порядка 8 кілометрів, але щоб доїхати, треба майже півгодини. А за ці півгодини можна доїхати до Мукачева. Саме завдяки сприянню народного депутата вже найближчим часом на відрізку автошляху Виноградів-Олешник розпочнеться ремонт дорожнього покриття за рахунок урядової субвенції. В даний час, наскільки я знаю, є постанова Кабінету міністрів, що там виділили порядка 9 мільйонів. І одне просто було у мене прохання, що якщо виділять кошти, щоб знову продовжили, от як закінчила ця фірма, що робила, щоб продовжили від нашого села. Тому що якщо дивитися, вже ця дорога, вона йде через Винограду вулицю Першотравнева. Там краща дорога, у міста більший бюджет, воно може собі дозволити, там її постійно ремонтували, і вона не в такому стані, як між селами наш, між містом і селом. І вже скоро на цій ділянці буде якісне дорожнє покриття, яке забезпечить зручний та швидкий доїзд. Відомі результати ЗНО з української мови та ще 6 предметів. Учні, які проходили зовнішнє незалежне оцінювання, отримали результати тестування зі ще 7 предметів. Про це повідомляє Український центр оцінювання якості освіти. Учасники можуть переглянути свої бали на інформаційних сторінках, а також завантажити картки результатів і скан-копії бланків відповіді з цих предметів.
24 липня учасники ЗНО отримали результати з таких предметів: українська мова і література, історія України, біологія, англійська мова, німецька мова, французька мова, іспанська мова. Перші результати зовнішнього оцінювання 2020 учні отримали з математики та фізики. У разі виникнення сумніву щодо правильності встановлення результату, учасник ЗНО може подати апеляційну заяву. Нова початкова школа та дошкільний навчальний заклад – успішно реалізований проект покращення мережі освіти на Хущині. Наразі будівництво завершено, і освітня установа чекає на старт навчального процесу. Відвідав готові освітні об'єкти голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Про важливість реалізації таких проєктів на Закарпатті дивіться у сюжеті. Державницька політика підтримки та розбудови освітніх установ – це архіважливий внесок у розвиток держави та майбутніх поколінь. Освіта – це осередок, де формується поняття суспільства, соціуму та народу. Саме тому модернізація освітнього середовища, створення кращих умов для навчання дітей – це одне з головних завдань обласної влади, вважає голова Закарпатської ОДА Олексій Петров, який днями проінспектував завершення будівельних робіт початкової школи та дошкільного навчального закладу у селі Кіриші, що в місті Хуст. Все це відбувалось в рамках офіційного робочого візиту. Відвідали дошкільний навчальний заклад і школу першого ступеню населеного пункту Кіріші Хустського району. Школа, яка будувалася, точніше, дитячий садочок будувався з нуля, з 18-го року. Держава перерахувала більше 10 мільйонів на ДНЗ. І ми плануємо в рамках того календарного плану, який є, здати його 1 вересня. Здати це нам разом із школою дасть можливість збільшити кількість місць на 260 місць. В рамках єдиної стратегії Міністерства освіти створюємо належне, гідне освітнє середовище для наших діточок. Я бачив на власні очі, перевірив, наскільки комфортно, сучасно забезпечені інтернетами, актовою залою, музичною залою, школа, дитячий садочок, який, на щастя, дасть можливість з 1 вересня запрацювати і дати можливість мешканцям населеного пункту Кіриш, які до цього не мали гідних умов, да, отримувати послуги з навчання. Разом з обласними депутатами, районним і міським керівництвом та депутатам різних рівнів очільник області ознайомився з результатами будівництва. Сьогодні цей об'єкт повністю готовий до введення в експлуатацію. І є хороші сподівання, що місцеві діти вже в цьому році розпочнуть тут навчання. Роботи повністю завершені, ми вже нічого не доробляємо, хіба є якісь недоробки, нам показують перевіряючі, підказують, де ще має бути, що ще має зроблено. Отаким чином, кошти ми зараз не витрачаємо на цей об'єкт, тому що там усі закупки проведені, все готове, розкладене по місцях, готове до прийому дітей. Відповідно до законодавства України, це буде школа першого ступеня, у складі якої буде працювати дошкільний навчальний заклад. І, відповідно, оскільки харчування є і там, відповідно, є харчоблок. Школа на сьогоднішній день має 52 дітей, вона готова і більше прийняти. Як для початкової школи, це дуже непоганий показник. І я думаю, що вже у такому приміщенні жителі Кіриш захочуть віддати своїх дітей тут у Кіришах, тому що дуже багато початківців навчаються у міських школах. Правда, батьки працюють, відповідно, підвозять їх туди, і в нас є підвізи з Кіриш, тому, напевно, таким чином садочок. Готовий, 4 групи садочка, готові приймати по 25 дітей, це норматив, відповідно, 100 дітей ми готові. Взагалі, сам комплекс по технічних умовах, по всьому, розрахований на 120 дітей. Але місця там вистачить при необхідності і на більше. Кіришська школа та дитячий садок – це ще один яскравий приклад, коли держава переймається найголовнішим, а саме підростаючим поколінням. І дуже позитивно, що подібних хороших освітніх проєктів на Закарпатті і, зокрема, на Хущині стає дедалі більше.
Вулиця і сквер імені Мілана Шашика з'являться в Ужгороді. Про це розповів ужгородський міський голова Богдан Андріїв. Я дав протокольне доручення управлінню архітектури щодо найменування майбутньому вулиці і скверу в нашому місті іменем владики Мілана Шашика. Зі смертю цієї людини наша греко-католицька громада зазнала непоправної втрати, повідомив міський голова. Нагадаємо, Мілан Шашик у 2010 році був призначений єпископом Мукачівської греко-католицької єпархії. Поховали єпископа 20 липня у крипті греко-католицького собору в Ужгороді. Обдарована молодь Ужгорода під патронатом міської влади. Богдан Андрієв вручив грошові сертифікати трьом переможцям премії міського голови для найталановитіших студентів. Таку премію в Ужгороді вручають вже другий рік поспіль. 10 тисяч гривень від міського голови Ужгорода – обдарованій молоді. Другий рік поспіль за найкращі досягнення у науці, культурі, музиці та інших сферах життя міська влада нагороджує студентів навчальних закладів. Аби стати лауреатом премії, молодим людям потрібно неабияк проявити себе, успішно навчатись, бути переможцем різних конкурсів та олімпіад, здійснювати науково-технічні розробки та брати активну участь у громадському житті Ужгорода. В нашому місті є програма, і ми вже заохотили матеріально кращих спортсменів нашого міста, які добилися найкращих результатів у своїх видах спорту. А сьогодні ми підтримали нашу обдаровану молодь, яка також добилася найбільших успіхів у культурно-мистецькому житті нашого краю. Ці діти – це дійсно наше майбутнє. Я переконаний, що в майбутньому будуть прославляти наше Закарпаття, наше місто далеко за межами нашого краю. Кращими цьогоріч визнали студентку 4-го курсу природничо-гуманітарного фахового коледжу Яну Голінку у номінації «Наукові досягнення». Студента 1-го курсу Ужгородського інституту культури і мистецтв Сергія Фанту за творчі досягнення та студента 2-го курсу факультету суспільних наук УЖНУ Володимира Поповича за внесок у розвиток молодіжного руху. Мене нагородили за мої наукові досягнення. Я неодноразово писала наукові роботи, саме те завдячую природничо-гуманітарному коледжі, який мене надихав писати. Викладачі дуже чудові. Мені безмежно приємно отримувати будь-які нагородження, особливо від міського голови. Дякую йому за цю нагороду, адже, знаєте, будь-яка відзнака – це початок до нового руху в своєму житті. Це дуже хороша мотивація і приємний подарунок для того, щоб продовжувати роботу, для того, щоб старатися більше для міста, для молоді. Богдан Андріїв запевняє, міська рада й надалі усіляко підтримуватиме обдаровану молодь Ужгорода, адже для міста вони – справжня гордість і відмінний приклад для інших молодих людей. Це було останнє повідомлення випуску і вже в програмі «7 днів» ви побачите. Відповідь губернатору – децентралізаційні питання. Звіт про лісову сферу, субвенційні кошти, питання відбудови. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.